Мої шанування! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми раді, що маємо можливість розпочинати новий навчальний рік в повному складі курсантів та студентів нашої Альма-Матер. Відбулося розширене засідання вченої ради університету. Новий навчальний рік розпочався із розширеного засідання вищого колегіального органу університету. У рамках співпраці між Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності та головною школою пожежної служби у місті Варшава, Республіка Польща, щодо спільного навчання у магістратурі цього року успішно завершили навчання наші випускники. Після нагородження ректор університету подякував особовому складу за роботу під час вступної кампанії, відмітив високий конкурс та рекордний попит на певні спеціальності. Вчена рада ухвалила план роботи на навчальний семестр. Наприкінці засідання вчена рада ухвалила надати гриф двом навчальним виданням. В університеті відбулись урочистості з нагоди Дня знань та складання присяги першокурсниками. Урочистості з нагоди Дня знань розпочались із знайомства кураторів груп з новими студентами. Опісля все університетське співтовариство стало свідками складання першокурсниками присяги та посвяти у студенти понад 500 юнаків та дівчат. Привітати нове поповнення прийшли керівництво Державної служби України з надзвичайних ситуацій, очільники головних управлінь ДСНС України, представники міської та обласної адміністрації Львова, силових структур Львівщини та ветерани нашого закладу вищої освіти. Ми приєднуємось до усіх привітань та зичимо студентам і курсантам прагної жаги до знань, терпеливості та Божого благословення. Декілька слів розкажу вам про наші амбітні плани на майбутні декілька років. Ну і після того ми вже розпочали екскурсію з Андрієм Івановичем по університету, покажемо вам те краще, що в нас є, і те, що ми намагаємося зробити для того, щоб забезпечити, зреалізувати стратегічну мету нашого університету, забезпечити максимально комфортні умови для навчання і викладання. 4 вересня до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітали випускники ветеранів. Ці люди творили і продовжують творити історію нашого навчального закладу. Своїм серцем і розумом примножують славні традиції сьогодні. Про здобутки університету за останні десятиліття випускникам розповів проректор університету Дмитро Чалий. Опісля доцент кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту Андрій Карчук провів екскурсію гостям. Запитуючи себе сьогодні, що ж об'єднувало цих людей під час навчання, в роки професійного становлення і нині можна однозначно відповісти – рідний навчальний заклад, який став для них другою домівкою, дав путівку в життя і залишив теплі спогади у вдячних серцях його вихованців. Особисто від себе, від всіх наших випускників 75-го року випуску, висловити щирі слова вдячності за те, що вони роблять, як продовжують справу виховання і навчання працівників вже не тільки пожежної охорони, а широкого кола тих професій, які не потрібні для ліквідації надзвичайних ситуацій. Університет розвивається і дуже приємно побути сьогодні на такій зустрічі, побачити те все, що робиться. І дай Бог всім здоров'я. І хочу дякувати в першу чергу і Андрію Івановичу, який нам сьогодні показав цікаву, інтересну екскурсію ректорату університету. І побажати в дальнішому продовжувати цю справу такими же темпами, як ви робите і зараз. Оркестр Львівського державного університету безпеки життєдіяльності взяв участь у військово-патріотичному фестивалі «Музичні барви Прикарпаття». Фестиваль відбувся за сприяння Старосамбірської міської ради та громадської організації «Спільнота Діємо Разом». Метою проведення цього заходу є національно-патріотичне виховання юного покоління, виявлення та підтримка найбільш талановитих оркестрових колективів області, ознайомлення з побутом та творчістю Збройних сил України, прищеплення поваги та пошани до захисників України, популяризація служби у військових формуваннях нашої держави.
Бажаємо, аби цей навчальний рік був щедрий на здобутки та досягнення. Попереду нас очікують важливі події – День рятувальника, масштабні міжнародні навчання та 74-річчя нашого університету. Щасливої вам осені, в радості, здоров'ї та любові!